За 10 місяців 2020 року оператор газотранспортної системи України ОГЦУ протранспортував з країн Європейського Союзу в Україну в режимі Short haul 6,1 мільярдів кубічних метрів газу. Майже весь цей обсяг наразі зберігається в підземних сховищах газу АТ «Укртрансгаз», і 15 мільйонів кубічних метрів було реекспортовано назад в країни Європейського Союзу на замовлення власників цього газу.